Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час прийшов Ісус у Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав і припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той, – «багато бо бісів увійшло в нього». І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони приносили його, просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо, скручив озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при нього в ногах, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснувати. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна, вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місці, що Ісус зробив йому. Сьогоднішня неділя – цей день, в якому церква згадує Воскресіння Христа, є для нас, українців, особливим. Святкуємо сьогодні 400 років мученичої смерті святого священномученика Йосафата Кунцевича, Василянина, архієпископа Полоцького. Саме в цю неділю, 400 років тому, розбурена юрба проти єдності церкви, проти способу проголошення Євангелія, проти притягання людей до Христа, вірвавшись до храму перед богослужінням, вбили архієпископа, побивши також його свиту. Сьогодні дякуємо Богові за його свідчення віри, а також дякуємо, що ми є дітьми нашої церкви, яка протягом цього усього віку, цих 400 років, через мучеництво Йосафата і інших наших святих, не боїться свідчити світові про те, що Христова церква має бути одна, єдина, таким, як є бажання Христа. В сьогоднішньому Євангелії, яке ми чуємо і в церкві разом роздумуємо, приймаючи з вдячністю це Слово Боже, чуємо велику пастирську турботу Ісуса про цього одного чоловіка. Здається, долає увесь шлях до Герасинської околиці тільки заради спасіння цього одного чоловіка. Тільки для того, щоб він один-єдиний отримав дар визволення, дар свободи. Бо для Господа кожен є важливий. Але кожен не як натовп, але кожен як особа. І кожна поодинока особа є для Господа, як часто казали святі, особою, за яку він готовий поновно померти, поновно повернути їй радість. Саме таким є цей біснуватий.
живе далеко від дому, живе далеко від суспільства, живе в місті нечистому, в місті гробів, де згідно приписів єврейського, юдейського закону, якщо хтось торкається покійника, не може перебувати з іншими, тому що стає нечистим. Уявімо, наскільки нечистим мав би бути цей чоловік, який живе в гробах. Окрім цього, немає волі. Демон каже, неначе наказує йому самого себе знищувати. Є поділений в самому собі. Бажання свободи є настільки слабке, що це демон тепер провадить його. З грецької мови демон означає той, хто ділить, тобто той, хто розділяє. І єдине місце, в якому може почувати себе комфортно цей лихий, цей спокусник, це є свині. Тобто, знову, ці тварини, які в Святому Письмі означають і вказують на нечистоту. Юдеї ніколи не їли цих тварин, власне, через те, що вони були, вважалися нечистими. І єдине місце, де демон може жити, це є місце нечистоти. Але те, до чого провадить Ісус, це є дарувати свободу. Приходить, щоб кожному з нас привернути ту свободу, до якої ми були створені Богом. І є цікаво, що коли Ісус звільняє, і думаю, ми в таїнстві сповіді часто досвідчуємо цього, коли визнаємо наші гріхи, і Христос нас звільняє від них, і потім, коли знову повертаються спокуси, і ми стаємо перед вибором обрати попереднє життя чи залишитися з Ісусом, ми також часом говоримо, як цей біснуватий, не муч нас, Господи. Але Ісус приходить для того, щоб дарувати свободу, але також для того, щоб ми не залишилися десь там в страху або просили Господа відійти, але для того, щоб так, як цей біснуватий, поверталися і всім розповідали про те, що Господь зробив нам в нашому житті, в який спосіб Він спас нас, від чого спас нас і продовжує нас супроводжувати. Господи Ісусе Христе, дякуємо Тобі, що в таїнстві хрещення Ти простив нам, відпустив нам всі наші гріхи. Дякуємо Тобі, що Ти дарував нам свободу дітей Божих. Дякуємо Тобі, що Ти вчиш нас жити цією свободою, а також щоденно в духовному житті боротися, щоб жоден лихий не відібрав нам цього особливого дару. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.